У суботу, 23 грудня, у Тересвянській громаді відбувся турнір з греко-римської боротьби серед юнаків. У заході взяли участь понад 70 спортсменів. Традиційний турнір з греко-римської боротьби на Кубок Миколая, де ми збираємо діточок нашої громади. Ми проводимо цей захід, щоб нагородити кращих, підвести підсумки року і дати можливість дітям почути цей дух свята. Тому що в нас займається зараз біля 80 дітей в двох селах боротьбою греко-римською. І ми хотіли для них зробити, для їхніх батьків, невеличке свято. Такі змагання проводять для здобуття нових навичок та розвитку майстерності спортсменів, каже Василь Варга. Ми розбиті на вікові групи і на вікові категорії. Це борються всі і юнаки, і молодші, і тільки діти, які пішли в перший клас. Всі всього тренуються, всі і борються. І ми в себе організували, щоб продовжити тренування. Тренера перейшли в клуб, і ми продовжуємо футбол, легка атлетика, боротьба. У нас 280 дітей займаються тільки в громаді трьома видами спорту. Є прекрасні тренери, є можливість. Тренер переконаний у тому, що заняття боротьбою вчить, що життя – це не лише перемоги, але й поразки, які варто приймати з гідністю. Цей захід для того, щоб діточки просто показали свої сили, щоб вони просто отримали задоволення від спорту, від того, що вони займаються. І саме головне, щоб діти трошечки відвлеклися від того, що в нас зараз коїться. Дітки зацікавлені, зараз, слава Богу, трошки нам допомагає ОТГ. Тобто, розвивається, розвиваємося. Зараз в кожному селі маємо відділення. Юні спортсмени радіють своїм успіхам та можливості брати участь у змаганнях. Я сама захотіла, щоб Туйкося займати. Він дає здоров'я, бо не хворіти. За мужність, за силу, за все, за змагання. Я займаюся греко-римською боротьбою 4 роки. Я дуже вдячний своєму тренеру Василю Івановичу. Він мене навчив всякі прийоми. Мені ця боротьба дуже допомагає на змаганнях. Він мені допомагає дуже гарно. Мені дуже любиться цей вид спорту. Для фізичного розвитку та загартовування займатися греко-римською боротьбою дуже корисно, адже це розвиває спритність та міцність.